принцип роботи атомної станції він такий, що навіть там, коли немає кнопки, яка там вимикає, вмикає станцію. Тобто, якщо десь призупиняється генерація, зменшується потужність реакторів, це робиться планомірно, і все одно реактор треба буде обслуговувати, тобто він буде в такому певному холодному режимі працювати, але він буде працювати, і треба йому як охолодження, тобто це ресурс води, так само і там власна електроенергія для такого ж там, щоб підтримувати там життєдіяльність блоків. Тому якщо одне із там двох забрати, тобто, скажімо, ми там бачимо новини, що там перебувають лінії електропередач, і станція не може там віддавати мережу і не може підживлюватись від мережі, то це переходить на дизельні генератори. Якщо що станеться із ставками і з охолодженням, то немає альтернативного рішення. Ну просто будуть проблеми. Я не скажу, які проблеми будуть. Думаю, що вони будуть пов'язані вже з техногенним впливом на Україну, можливо, там з викидами радіаційного фону і тому подібне. Тобто, це аварійна ситуація. Тому цього не має бути і немає альтернатив, тому що, на жаль, такі об'єкти, коли будувалися, не було там запасного рішення для того, щоб коли прийде терорист, що робити от формат А, Б, С. Тобто, тільки є те, що ми маємо, і, на жаль, ці новини для нас не втішні.